Рімма Анатоліївна Зюбіна народилася 23 серпня в Ужгороді в родині військового. З раннього дитинства мріяла стати актрисою і знала, що буде успішною. В 1994 році закінчила Київський державний інститут культури, режисерське відділення, лауреат численних театральних премій. Працює в Київському академічному молодому театрі. Вважає себе слухняною актрисою. Зіграла більше за 60 ролей у кіно. Волонтерка. Учасниця всіх українських майданів. Душа всіх компаній. Людина віруюча, але розділяє віру і церкву. Вірить в Україну, бо інакше не змогла б тут жити. Внутрішні батарейки заряджає світлими емоціями та відкриттями. Вітаю глядачів 9 каналу. Знову наш проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. І сьогодні в мене гостя пані, пані Рімма. Вам подобається, коли вас називають пані? Ну, мені це приємніше, ніж коли кажуть «женщина» чи щось таке. Гражданочка. Ну, гражданочка вже не кажуть, але «женщина». Я навіть одного разу повернулася, це був Гогольфест, це нібито всі люди мистецтва. І коли в черзі там за якоюсь їжею, за якимись напоями, молодий хлопець мені каже «женщина, а я це буду за вами». Я про те скажу, хлопчику, скільки вам років? Де ви вже цього навчилися? Ну, ви ж не з Радянського Союзу. Ну, знаєте, совок, він так сидить глибоко, що людини навчили казати там «пані», «панянко», «бар». Баришня, дівушка. Хоча б шановна. Ну, хоча б шановна, так. Так. Я не сказала, пані Рімма Зюбіна – актриса. Я думаю, що всі знають, всі впізнали. Дуже впізнаване обличчя, дуже світле, дуже таке усміхнене, хоча ролі різні. Ви в дитинстві були життєрадісною дитиною? Так, була життєрадісною і була мрія стати актрисою, і тільки актрисою. Спочатку там я крутилася біля телевізора, намагаючись танцювати разом з балеринами. Співала і спочатку «Лак для волосся»? Хотіла стати Барілінею, не знала, як це. «Лак для волосся» ні, було інше. Колись я собі намастила клеєм ріснички, тому що бачила, як мама це робить. І мама пішла. Але я не знала, чим. Я не знала чим, але мені здалося, що це буде так само гарно, і було дуже боляче, і я пам'ятаю, що потім мене там всі мили, всі відмивали, бо це все потрапило в очі. Це було гарно? Виглядало. Не дуже. Це одразу стало боляче. Тобто жертви для краси вже почалися рано. Хотілося ж так десь в 5 років якось вже бути схожим на пані. Так? Ну, тобто не хотілося бути вчителькою, лікаркою, там, ветеринаркою, да, одразу хотілося на сцену, публічно? Одразу хотілося на сцену, потім ще потрапила така книга «Актори радянського кіно», де були такі всі красиві, вона була така вся чорно-біла, але там справжні такі актриси. Було написано, хто з них хореографію володіє, хто вокалом, хто верхи їздить. І були мрії, щоб не просто стати актрисою, а займатися обов'язково музикою, балетом і робити все, щоб потрапити от в таку приблизну книжечку. Угу. Улюблена тьотя була в цій книзі? Ні, там всі були такі тьоті красиві дуже, бо це з 10 років, а потім у мене улюбленою стала Дороговцева, і у мене там були обклеєні всі, вся стіна її фотокартками. Вона про це знає зараз? Так, да, вона знає про це, і вона знає, і ми навіть знайомились так, що я зайшла і кажу, Ада Миколаївна на зйомках, ви знаєте, ви моя, ви така, ви розумієте. А вона стоїть, у неї якийсь хлібчик, вона на кухні, а знімають в кімнаті, і треба бути дуже тихесенько там на кухні. І вона каже, так, зачекай, ти знаєш, як оцей тостер працює або мікроволновка? Я так їсти хочу. Поки обіди призуть, давай ми хлібчика засмажимо з тобою, зробимо сухарічки. І все. І оця людина, яка одразу так от з усіх моїх календариків, з усіх моїх мрій, тому що мама колись сказала, що навіть знайшла мій твір на тему, ким я хочу стати, і там цілий такий розділ про те, ким я хочу стати, і чому саме, і на кого я хочу бути. А ви уявляєте собі, що хтось зараз якась дівчинка, чи дівчина, чи може хлопець, і в нього в кімнаті ваші постери, уявляю, ваші фоточки? У мене в армії хлопців, так. У мене один мій друг в армії, то мені, коли приїхали наші друзі-волонтери, кажуть, значить так, у Сашки український прапор, американський прапор, і між ними твоя фотокартка. Є за що боротися. Ім'я у вас незвичне для наших, скажімо так, широт, воно рідке. І воно, скажімо так, трошки архаїчне. Да? Ну, тому, взагалі, це такий нонсенс, поєднати таке ім'я з таким прізвищем, як моя дитина каже, мама, дитина безпомічна, ім'я їй дають батьки,
Вона може не хоче таке ім'я. Прізвище, батьки, релігію, і то обирають батьки. Що потім людина власне може сама? Ім'я це було спочатку чоловіче, ви знаєте про це? Знаю, так. Да, були такі разів, мабуть, троє. Казали про ні, це, ні, ні, ніхто не казав, це я розповідаю всім, що це за ім'я, тому що були такі троє святих – Рімма, Інна, Пінна. Так. І вони були християнами, і десь якраз на території Криму, там є якесь місце, де їх було вбито за християнську. То я іноді в ефірах задаю запитання жінкам, якби ви були чоловіком, яке б ви хотіли мати ім'я. І жінки чомусь дуже охоче відповідають, а чоловіки дуже не люблять це запитання, кажуть, ніколи в житті, я даже собі такого не представляю. А жінки, як правило, там знають, як би вони звалися. Mm-hmm. То ви звалися б Рімма, мабуть, да? Тому що... Ну, мабуть, вже так, тому що, в принципі, я знаю, що у нас приділяють увагу, що жінка, маючи чоловіче ім'я, бере на себе дуже багато таких якостей. Силу волі, таку власність. От. Але ми більше приміняємо це до таких нам відомих імен. Там Олександр – Олександра, Євгенія. Валентин – Валентина, там Євгенія – Євгенія. То... Ну так, зараз нікому не спаде на думку хлопчика назвати Рімма, це вже точно. Ні, ну, може буде вже якесь таке відхилення після нашої програми у когось наштовхне мене така думка. Але дійсно, я його довгий час сприймала просто як жіноче ім'я. Ви були одна в класі, там, в садочку? Так, так. Не було у вас? Так, в садочку у мене не було в житті. Ми там в 3 роки мої поїхали в Горщину, тато був військовий. Але є багато жінок в сфері мистецтва, да? Угу. Яких звуть Рімма. І вони всі видатні, дуже такі помітні. Рімма Маркова, да. Да, да, да. Ну, якраз вони всі от такі стальові жінки, я би сказала. Ви не така? Я буваю різною. Я, як в тому анекдоті, точно я буваю різною. В залежності від обставин, від того, що зі мною, як зі мною. Актриса, мені здається, не може бути без стрижня. Тому що все-таки кажуть, що актриса – це матеріал для режисера. Але ж якщо кожен режисер почне на цей стрижень свої там колечки одягати, що ж це просто буде? Тут, так. Ну, я дуже слухняна. Я дуже слухняна актриса, до речі. Я скажу, що я ніколи не сперечаюся з режисерами. Я можу бути в діалозі, але ніколи. Я знаю, як актриси можуть там, особливо в театрі, влаштовувати якісь істерики і казати, я це не буду робити тут, я не так думаю. І навіть не тому, що я не так мислю концептуально, а просто от я не хочу і це все. То я намагаюся дуже багато знати матеріалу навколо того, про що ми створюємо виставу або фільм. І намагаюся тут не в конфронтації бути, а навпаки бути партнером, тому що ми граємо всі в одні ворота. І якщо ми будемо, я кажу, що таке режисура? Я це пояснюю так. От є дошка для шахів, так? Вона для шахів, для шахмат і в Чапаєва можна грати. Так? То режисер – це той, який прийде і скаже, сьогодні ми граємо в Чапаєва. Так? Який вибере або, так, який вибере стиль гри, так? Або гру. І правила, так? І правила гри, так. І об'єднає всіх. А інакше ми якби будемо бачити це все, як це я називаю, такий естетський несмак. Угу. Діла не буде. Ні, не буде. Батьки ваші не актори? Ні. Батько військовий, наскільки я пам'ятаю. Так. А мама? Мама вчилася на філології, але їй так і не довелося ніколи працювати, тому що то моя сестра народилась, то потім я, то потім ми поїхали в Угорщину, 5 років жили. От, і... Але от мама мене навчила правильно читати книги, вона мені завжди казала, що книгу треба читати з олівцем і з блокнотом в руках. Досі я веду читацькі щоденники. Я досі, серйозно? Якщо в мене так, серйозно, я досі, якщо в мене немає олівця, я просто на сторінках отак нігтіком так якби підкреслюю те, що мені важливо. Для мене це подовження моїх мрій, моїх якихось так іншого життя, таке літературне. От, угу. я читати там, вдається часто? Є на це час? Мало часу. Зараз от в поїзді їхала, був час, так я з задоволенням просто там читала. Що читала? Я читаю зараз Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати». Клас. Так. І відкриваю для себе варіанті. В паперовому варіанті, в такому класному. І читаю українською мовою переклад. Я, до речі, під час того, як я читала, я натрапила на інтерв'ю дівчини, яка перекладала це все. І як у мене стається, коли я працюю над якимось матеріалом, от все навколо цієї теми і крутиться. І історії повторюються, і якісь деталі підкидаються. Так, і просто живеш, занурюєшся в це.
то перекладачка розказала, що вона теж несподівано за цей період побувала в Італії, в Індії, в Індонезії, от, власне, де була героїня. Переклад дуже хороший, дуже якісний, такий класний, українська мова така жива, така нібито вона була і так і написана, ця книга. Батьки не говорили вам, коли ви обирали професію, що Ріма, ну це не хліб, це складно? Ні, вони казали, що не просто не хліб, це... Я то казав, ні кола, ні двора, ні сім'ї, ні дітей, оце так і буде. Да. Циганщина. Ну така загальна картинка життя артистів, це ж все-таки легковажні, панянки, да, це все ну, щось жахливе. От, і вони хотіли мене якось так втримати від того. Можливо, тато навіть хотів менше розчарувань в моєму житті, тому що в цю професію я йшла з такими широко розкритими очима і вірячи тільки в те, що буде тільки успіх, тільки перемоги і тільки так, як я хочу. От у мене перша тільки роль, свято. Да, перша роль в театрі. Ви така і залишилась, очі такі самі. За цими очима вже дуже багато всього є. Біля цих очей є зморшки, і я за кожну з них можу розписатися і сказати, що було, чого вона з'явилася. От, і ці очі так само можуть блищати від щастя, а через хвилину в них можуть бути сльози. Але ви не жалкуєте про вибір? Боже, збав, ні. Ні, у мене були такі періоди, коли, приміром, я прийшла робити медичну картку для вступу, і саме лікар лор, фоніатр, подивившись мої голосові зв'язки, сказала, що з такими зв'язками не можна взагалі працювати. Треба тихесенько сидіти в бібліотеці, видавати книги. Актрисою ви ніколи не станете, навіть не мрійте. І я вам ніколи не підпишу, що вам дозвіл. І у мене всі лікарі написали, що я можу, ну, що я здорова людина, а спеціаліст основний пише мені, що нема. Ну, тепер всі кажуть, тому що моїм голосом записана... Анімого кіно вже нема. Записана навігація українською мовою, коли я кажу, зверни наліво, зверни направо, через 500 метрів ваше місце призначення. І всі кажуть, що оце сіп, оце воно класно. Це приємне. Але були моменти, навіть, коли я зривала голос, коли у мене не було голосу, коли я розуміла, що, можливо, це все. От після вистави, коли його дійсно нема. Тобто лікар попереджав не дарма, так? Зв'язками є проблеми. Так, є проблема. Є проблема, і вона існувала до того часу, поки я не відвідала тренінги Зігмунда Моліка. Це такий польський актор, єдиний, хто залишився живим з чоловіків з театру Єжи Гратовського. Всі, хто залишилися в професії, всі дуже трагічно якось пішли з життя. А от Зігмунд Молік після розпадання театру Єжи Гратовського, він став практикувати тільки тренінги. Він не вийшов з цього занурення, тому що там психологічно було дуже важко. Знайшов себе в іншому. Трошки. Так, і у нього по всьому світу були розписані ці тренажі, і всюди. І він приїхав і пояснив просто таку річ елементарну, що ось тут такі самі м'язи, як на руках і на ногах. І просто вийти на сцену непідготованим, як це дозволяє собі у нас 99% акторів, так не можна. Треба балерина розігрітись. Перед виставою займається тренажем. Скрипаль працює і щодня, і тільки так виходить працювати. Тобто з усіх мистецьких професій тільки актор дозволяє собі отак з кандачка вийти і працювати. Не і треба актор. Розім'яти все тіло, включаючи, і тільки голос останнім підключити, і тоді воно буде все нагріте, готове. І, будь ласка, ви співаєте? Працює. Ну, професійно ні, але співаю. У виставах доводиться? Ні, у виставах нічого немає, до речі. Були так, колись музичні вистави. Та. Ні, ну це є, да, це є. Цілими днями можу ходити щось підспівувати. Та. Так? Так. Щось чіпляється на вулиці. Так. А ми з вами, до речі, не напряму, але перетиналися. Ви про це не знаєте нічого. Ви працюєте в молодому театрі. Так. Так? І колись мої діти були там на гастролях влітку. Там у них був такий танцювальна така вистава. І нам дали вашу гримерку. Ага. Там це ще висіла, до ремонту було. Висіла ваша зараз фотографія тут. А тут висіла фотографія Вертинського. Так, було таке. І вони там щось по підлозі
там розминалися, хореографія якась, і потім підняли очі на портрет і сказали: «Мама, цій дівчині треба дати конфет». І вони поклали там на столі там десь там якісь цукерки. Ну, це було дуже давно, ви на це могли не звернути увагу, але вони побачили щось дитя. Вони вирішили, що тут якась дівчинка. Ну, мабуть, очі і взагалі ваше обличчя, в ньому є щось таке дитяче, хоч ви кажете, що там є зморшки. У мене влітку цього року була подібна історія. І все таке, мені здається, що у вас є внутрішня дитина така доволі, вона так заснувалася там серйозно. Обов'язково. Що вона любить, ваша внутрішня дитина? Вона любить нові враження, вона любить відкриття, вона любить постійно, дійсно, коли мене запитують, чим я живу, як я ці свої батареєчки міняю, чим я їх заряджаю, емоції. Ну, бажано, щоб вони були світлі. Тому що так з літератури краще брати приклади там трагедії, всього високої трагедії. Відкриття. Дуже люблю відкривати. Відкривати людей. Якісь розваги. Любите якісь? Ну, коли ми потрапляємо там за якийсь стіл, так це я там і тамада, і я там завжди, головна розвага. Я кажу, що дві дії відіграли, зараз ще третю граю. Я всіх розважаю, я хочу, щоб всім було комфортно, щоб всім було затишно, щоб всім було весело. Тому у мене, наприклад, з'явилася така подруга з Дніпра, Ксенія Буряк. Ми познайомилися на виставі у Ади Роговцевої, і вже протягом півтора роки Ксенія на кожну виставу з Дніпра приїздить до мене в театр. Вона бере сама квиток, вона купує ще в театрі квиток, вона знімає готель, хоча вона не дочка олігарха. І для мене це, ну, і як я потім після вистави скажу дякую, до побачення? Звичайно, ми йдемо і влаштовуємо ще третю дію марлізонського балета. І спілкування дуже багато дає, очі людей. 20 років тому цього не було, тому що я тільки починала, і ми всі були якось на рівних. А от уже зараз якийсь не став такий час, що вже є люди, які за тобою їздять. Ви стали в останнє більш відкрита до цих вражень, чи ні? Ні, чи завжди все-таки була така. Навпаки, я завжди була, щось фільтрується? Завжди була така, і навпаки мені... Ну, але здається, що вже багато в житті знаєш, і здивувати тебе чимось дуже важко. То у мене якраз тут ця природа абсолютно дитяча. Я можу здивуватися, я можу радіти якомусь там промінчику сонця, там, якомусь метелику. Вчора там тепло дуже було. І якась букашечка, вона дійсно ожила. І там, а, метелик. Ну, це ж на грані такої легкої шизофренії. Ви людина теплої погоди? Я людина краще такого душевної погоди. Якщо у мене отут добре, то мені байдуже, яка погода. Ви кажете, світлі емоції. В Україні зараз не так багато приводів для світлих, не так багато джерел світлих емоцій. Да? Все-таки за 3 роки ми десь там, може, і трошки заскрузли, і там заспокоїлися, і звикли. Але ми звикли, в принципі, до якогось такого напівмороку, да? Мені здається, багато в чому. Де ж брати тоді? Якось треба їх продукувати самому? Я мислила дуже багато на цю тему, були навіть такі якісь поривання, можливо, залишити театр або залишити ті вистави, які там розважальні на сьогоднішній день. В період Майдану для мене це було жахливо, тому що театр в центрі, і коли я чую, що там відбувається, коли я до вистави біжу туди, після вистави туди, а тут ми ніби робимо вигляд, що нічого не відбувається. І були моменти, коли я виходила перед залом і вибачалася перед людьми. Всі мої колеги говорили, що це не треба від їх. І мені робити тоді казали простий, абсолютно такий лаконічний текст, що «Доброго вечора, я актриса Рима Зюбіна, звертаюся до вас». Коли ми планували репертуар театру, ми не знали, що в дні, коли ми гратимемо комедії, в країні відбуватиметься трагедія. Тому я дуже прошу вас з розумінням поставитись до моєї професії. Все. Бо мені було соромно. Соромно. Я нічого не могла змінити. Квитки продані, люди якраз ті, які прийшли, мені кажуть, чого ти перед ними вибачаєшся? Ті, які прийшли, їм байдуже, що відбувається. Можливо, і так. Але можливо, і по-іншому, хтось тікав від якоїсь реальності. І тоді, коли були поховання хлопців, а ми тут граємо, і це професія, коли кажуть професія, так, коли у дитини 40 температура, я їду на зйомки, і це професія, і мене розриває. Я ще знаю одне, що якраз морально подавити нас дуже легко, і всіх нас все одно не перестріляють.
Але якщо нас вбити морально, там зробити міні-теракти, там посіяти якусь паніку, там відключити світло, там вимкнути воду, там отруїти якось всіх, і все, ми будемо деморалізовані. А навіть хлопці, які приходять, вони, можливо, це перше таке враження, що о, їм тут всім добре, але їх треба, з ними не плакати, сидіти треба поруч, а відволікати їх усіма можливими засобами. Ходять в театр вони? Дуже багато ходять. Дуже. Другий сезон театр на аншлагах, всі театри Києва зараз працюють на аншлагах. Таке враження, як люди хочуть наїстися просто цього всього. І на будь-які вистави, на будь-який репертуар бітком зараз. Що ви зараз граєте в молодому? Я зараз граю з моїх колишніх вистав. У мене залишилася Соня в «Дяді Вані». Я її дуже люблю. Це вистава 2003 року Станіслава Моїсеєва. Я за неї дві премії отримала, і я її дуже люблю. Вона така, можливо, от моя роль в «Гнізді горлиці» Дарина, вона склалася і сталася завдяки моїй Соні в дуже багатьох моментах. «Четверта сестра» – це чорна комедія така Януша Гловацького, такий, знову ж таки, рімейк на Чехова на трьох сестер. Там я граю Таню. Теж така преміювана у мене ця робота, 10 років ми вже її граємо, соту виставу відіграли, і я її люблю. Страшне. Так, і дві роботи у мене цього сезону вийшли. В січні вийшла вистава «На малій сцені», називається «Це все вона». Там проблема мами і сина, ми живемо в одній квартирі, контакту ніякого нема. Стосунки не те, що холодні, а просто антагоністичні. Тому мама вирішує в контакті під чужою фотокарткою зайти познайомитись з сином, щоб дізнатися, чим він живе. Хлопчик закохується в маму, не знаю, чи це мама, так? Вони цілими ночами, днями переписуються. А потім випадково він відкриває ноут мамин і бачить, що ця Тофі – це мама. І він кидається з вікна. І в 16 років не могло бути інакшого фіналу. І через буквально кілька місяців у мене вийшла ще вистава, яка називається «Second Love» за п'єсою «Я боюсь любові». Я ходила і все казала, боже, я не розумію цих героїн, чого вони всі бояться, чого вони нерішучі, чого вони такі, кажу я. Але я зіграю, так, але все на преодоління, на сопротивлення. У вас син. Так. Дорослий. Дорослий. Ну, якщо можна про чоловіка взагалі сказати, дорослий, да? Тому що я намагаюся, щоб він мені здається, дорослим. Що чоловіки, вони ще більш діти, ніж жінки. Як ми до них ставимося, як ми їх виховуємо. Ну, діти не в плані інфантильні, ні, бо дитина може і бути доволі відповідальна. Ну, він каже, ой, тато, я вже вищий за тебе, а тато йому каже, ти довший за мене, а чи станеш ти вищим, оце ми ще подивимося. Який період для вас був складний у стосунках з ним? Коли він був малий, і це, а ви ще молода зовсім, і це трошки обтяжливо, мабуть, да? Ні, він був дуже, він був ідеальним абсолютно малюком, до року, це я і читала, і робила якісь справи свої, і... Не зв'язував рук, так? Не зв'язував рук, я не хотіла в театр виходити, я насолоджувалася, тому що в мене класно. Кожного дня було таке, от там відкриття за відкриттям було. Я знову ж таки вела, я коли завагітніла, почала вести щоденник, от, і я писала, як воно там росте, скільки воно там ваги вже, скільки це воно ще є, існує, не загубилося? Існує. Я хочу йому подарувати, але трішечки пізніше. І десь там до якогось періоду я ще коли встигала, тому що коли дитина спить, у мене був варіант або поспати теж, або почитати, або пописати, так? І якось я чередувала це. Ну, була втома, звичайно, роки три сна не було, а в рік я вже вийшла працювати, потім почалось кіно. Мама, якщо треба було, у мене мама настільки... Ну, настільки ідеальна, як я скажу, тому що можна було подзвонити і сказати, мамусечка, мені дуже треба. І вона сьогодні сідає в поїзд в Ужгороді і їде. Мій чоловік завжди каже, я так жорстоко обманувся. Всі кажуть, подивись на свою тещу і побачу свою дружину в майбутньому. Я дивився на свою тещу і думаю, боже, в мене буде така лагідна дружина, така спокійна, така врівноважена, така хороша. Ну, дружина ж актриса, бачила, дружина вже, що була на початку такою, так. Така була спокійна і лагідна? Так, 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 так. Тобто вам було з сином не складно ніколи? Ну, мені було складно з ним, я не буду навіть тут лукавити, тому що оця п'єса, це все вона. Я дуже багато речей пережила в своєму житті. З 14 років було це
у цей період, хоча він мені каже: «Мама, ти не знаєш проблемних дітей. У мене не було жодної ночі, що я вдома не ночував, що я там, значить, був таким, таким». А я кажу: «Синечко, ти не знаєш проблемних мам. Мами теж бувають різними». От так. Все взаємно. Так. Мама в Ужгороді. В Ужгороді, так. Ви в Ужгороді опинилися, тому що тато опинився там по службі? Так, тому що тато військовий. Сім'я не має ніякого коріння закарпатського. Тато в Сумах народився, мама на Чернігівщині. Сестру мою вони народили в Чернівцях, а мене в Ужгороді. От у нас така вся така. Вся Україна? Вся Україна, да, вся Україна моя. Широко представлена так. В родині Зюбіна. І коли я приїжджаю, мені будь-який регіон абсолютно близький, тому що я розумію, що все-все-все тут. Ну, ви всотили в себе оцю закарпатськість, тому що вона все-таки особлива, вона має свої такі якісь пікантні штучки. На початку мене дуже, ну, в молодості мене дратувало, що люди не літературною мовою розмовляють, що цей діалект. Тепер я отримую таку насолоду. Я пойду на базар, та я з тими бабцями поговорю, що, чи то фунгує, чи не фунгує, чи огорок найм горкий, чи не файний. Я навпаки, для мене це тепер таке і поїздки в Закарпаття, в Ужгород. Раніше я приїжджала, я вже знала, що в мене в Києві чекають друзі, мені бігти бігом назад, відмітилась і в Київ. А тепер я отримую дійсно енергетику від тої землі, я їду поїздом, я дивлюсь на ці Карпати, їду машиною, ми теж завжди зупиняємося, дихаю цим всім. Надає енергію. Взагалі, треба міняти пейзаж за вікном для актриси? І я розумію, що ви багато їздите. Треба, ну, є гастролі, треба представляти фільми і таке інше. Це у мене зараз такий період. Я не є. Гастролі вже в театрах немає, як таких. Нема. Це тільки, якщо тебе хтось везе, один якийсь, одна якась агент. Компанія, так, агент. Антрепренер, так, кудись разово, ніяких гастролей, що театр їде на місяць, такого вже нема. Угу. Це я застала ще так на початку, в перший рік. Тур з «Гніздом горлиці», ну, даруйте, в мене вперше така серйозна, глибока, вагома робота, і вперше такий тур, кожен день нове місто, кожен день нові враження, кожен день ми представляємо одне і те саме кіно, я чую трішечки різну реакцію, але я бачу фінал на виході от всіх з залу, ну, майже однаковий. «Гніздо горлиці», свіже кіно зовсім, скоро будуть про нього вже говорять, а будуть говорити, тому що все-таки, що скаже глядач масовий, це важливо, і не тому, що це там каса, а тому що це, в принципі, майбутнє кіно, да? ми розуміємо, ми потрібні взагалі, чи це треба так робити, чи це відгукується якось. Я думаю, що саме зараз ваша героїня відгукнеться в багатьох, тому що вона не є там переселенка, скажімо так, або біженка, да? Вона заробітчанка, але вона сучасна жінка. Це не ті заробітки, які ми читали там у Стефаника, наприклад, там колись, да? Так. Це зараз. Це зараз, це сьогодні. У нас не позначено ніякий рік, але це сьогодні. І це так само може бути історія 10 років тому, і так само історія, на жаль, бачачи економіку нашої країни, на жаль, вона може і продовжуватися через 10 років. Тому що... Є прототип у цієї жінки? Чи це всі жінки взагалі? Василь Мельник, чернівецький автор, який написав роман «Гніздо горлиці» і виграв коронацію слова, за цією літературною основою створений був сценарій, він писав дещо про свою дочку, яка їздила якраз до Італії. Але у нас і сценарій змінився, і історія трішечки у нас змінилася. Дарина в нього більш прагматична, цинічна, особливо там далі в продовженні, з чим я не хотіла би погоджуватися, тому що я її обожнюю, я її люблю. Вона я, а я – це вона. І я ніколи не кажу про свої ролі. Там, вона поїхала, вона сказала. Я кажу, я поїхала на заробітки. Я покохала. Це ж дуже складно. Ти ж так вживаєшся в роль, що потім прекрасно. Певний період ти, мабуть, ви живете. Ні, нічого. Нема все нормально, такого, без психіатрів такого... обходимось. Ні, ну ясно, що без психіатрів. Але буває таке, що ви потім після зйомок вже думаєте, так, а так, як би це зробила? Я постійно думаю. А що б сказала Дарина? Я навпаки, я думаю, як би я зробила би. От, бо є сценарій. В своєму житті я не знаю сценарія. Я не знаю, що в мене буде завтра. Я не знаю, коли в мене фінал. Я не знаю, як у мене обернеться. Я не знаю, скільки радості, горя, скільки мені. А сценарій я прочитала. От там я знаю.
І тому, коли ми преміром знімаємо, от зараз у нас фінальний епізод, він мав бути всередині. І я ще кажу режисеру: Тарас, ну от якби я знала, що це буде фінал. Він каже: а що б ти, ну що, ти більше, ну як би ти зіграла? Тобто навпаки, краще, що ти не знала, що це буде фінал, бо знаючи, що це фінальний епізод, так, там фінальний монолог, актор нібито готується по-іншому якось. Більш вагомо, здається, але найбільший комплімент від глядачів – це те, коли кажуть, нібито реаліті було, нібито прямо в шпариночку туди зазирнув, нібито в те життя розчинився, от так як документальне воно було кіно. От, є таке враження справді. Це найкраще, що може бути про кіно. У мене багато характерних ролей, особливо в кіно. І мені якраз дуже приємно, що тут я не боюся бути некрасивою, втомленою, такою справжньою, такою, яка я є от в таких обставинах. Ну ви як Ріма, ви її розумієте? Розумію. Розумію, тому що... Все, що з нею сталося, скажімо так, да, після повернення заробітків, ну це логічно взагалі, це для вас? Не могло по-іншому статися, тому що цій жінці, значить, була така доля. Там в Карпатах є така мудрість, якась внутрішня. От коли я дочку після втрати дитини підтримую чи не підтримую, хочу поставити на ноги хоча б, я кажу, у кожного свій хрест. І люди там ставляться дійсно якось так більш природньо, що ми не кузнеці свого щастя. Це ми вже поверталися ріки, да, вспять повертали вже от все, що можна було робили, а половину тільки людина може зробити в своєму житті, а половину не їй дано. А що дано? І якщо Дарина однозначна в тому, що дитина має її народжувати, не робити аборт в свої 18 років, то у мене ці вагання і коливання, і постійні. Мене запитують навіть, а що б ви зробили? Кажу, думала б так само, вагалась би, не спала б так само і блукала би тими вулицями, тому що це дуже важка ситуація. Ну, я думаю, чоловікові не простіше ці ситуації. Вони, може, не вміють так висловлювати свої емоції. Ну, їх так навчили, да? Ми ж кажемо, ти солдат, ти не должен плакати, це ж так з дитинства. Зараз по-іншому вчать хлопців. Так, да, як вчать? Ну, якщо до 11 класу їх возять на машинах в школи, на тренування і до репетиторів, то воно, бідося, не знає, що дівчину треба провести додому. Угу. Навіть якщо у нього сьогодні ввечері нічого більшого, окрім першого побачення, не буде. А не кинути її непризволяще на зупинці автобусній вночі. І, тобто вони зараз... Тому я своєму хлопцю дуже часто такі речі розповідаю, що це треба робити. Драматична доля у цього фільму, мабуть, навіть не драматична, а навіть болюча, тому що пішов із життя ваш партнер, да, Віталій Лінецький. Віталій Лінецький. І це було, ну, я не знаю, як це було, як взагалі група це пережила, бо це була аж несподіванка. Це було під час Одеського кінофестивалю, саме в цей день. Це якраз те, що ви кажете, ви не знаєте, так, що так, станеться, так. Хто режисер вашого життя. Так, ми планували поїхати восени ще в Карпати, нам треба було просто дозняти там такі осінні Карпати. І на фоні осінніх Карпат фінальний епізод. Це один епізод, але він займав дуже вагому частину, кульмінаційну частину фільму. Це десь... Ну, така одна п'ята, можливо, фільму. Весілля, на весілля приїздить мій коханий з Італії. Тут починається бійка, скандали, стрільба, у мене пологи. Ось так. Все одразу. І везе мене народжувати саме Дмитро, а не Алесандро. І ну, таке трошки було теж мелодраматичне, як романтичного Василя Мельника. Він дитячі книжки писав, і він дійсно такий закоханий. Там теж там людина була настільки відкрита до Всесвіту, так все і сприймав. І ось ми не зняли, ми чекали осені. І в липні це сталося. Тарас в цей день якраз отримував на Одеському кінофестивалі щось, вони там... Ой, щоб я не збрехала, якраз там
пов'язано було з авіоперевезеннями, ми отримали, здається, можливість полетіти в Італію, там, тобто ми отримали оцю допомогу фінансову на переліт. І от ми дізнаємося цю інформацію. А кілька днів до того ми бачилися з Віталіком в компанії Film.ua. Я знімалася в одному фільмі, він в іншому, але на обід ми вийшли там всі. Літо, тепло було, ми там щось всі сміялися, я ще брала морозиво, запихувала його в якісь стаканчики, воно танула в дорозі, і я кажу, що я поїду кудись, мені треба морозиво привезти в гості. І Віталіку сміявся і розказував, що я привезу замість морозива. Ми якось так все це на гумор, на сміх звели. І... Він взагалі був веселий? Так. Він був веселий, вони з Колею Бакланом знімались так само разом в тому проєкті. Ми вийшли з цього проєкту і так всі побачилися, пообнімалися, поцілувалися і через кілька днів от... І не було ніякого перечуття, щоб ви пообніматися останнє? Ні, не було ні перечуття, ніяких снів, ніяких там, знаєте, там, знаків, нічого такого не було. Не було. Як взагалі режисерові, адміністраторові, як виходити з цього? Бо є картина, да? І ти вже нічого не вдієш. І вже, я не знаю, скільки відсотків ви вже зробили? Вже, мабуть, ми тоді зробили, майже все? Ні-ні-ні, ми тоді зробили тільки українську частину. Ми тоді ще не їздили в Італію. І ми повинні... От знаєте, як теж доля склалася? Ми повинні були спочатку в березні 14-го поїхати в Італію. Потім зняти Карпати. А ми зняли спочатку Карпати. І от якби це сталося, якби у нас... фінансів, приміром, не вистачило, там треба було зачекати на карпатську історію, і, можливо, би ми на осінь перенесли би Карпати, це так все, якби, то, можливо, би і Віталій був затверджений, але не почав би зніматися, і ми би почали з іншим актором це робити. Але тут було однозначне рішення прийнято, що Віталій залишається в фільмі, ми краще переробимо сценарій, але ми залишимо максимально все, що з ним знято. Він у нас там є, всі епізоди збережені, всі у нас розмовляють своїми голосами, ніхто нікого не дублював, не тонував. З дублером знято буквально зі спини там один епізод і все. Це майстерність режисера. Це майстерність режисера, тому що у мене постійно просто опускалися руки, то це сталося, то потім ми не можемо ніяк в Італію поїхати, то у Тараса прийшла там повістка на фронт, а він і так, і без того постійно був нічого в зоні собі. АТО, і він знімав документальне кіно. Тобто тут у вас і режисера забирають, так, да, так, одразу? Так, Боже. І тут уже я якось подзвонила, вже почала плакати, але якось, не якось, але воно завершилося. Я щойно почула, що ім'я Віталій співзвучно зі словом «Італія». Да. Я це помічаю, коли я розповідаю про гнездо горлиці, коли там кажу, не стало Віталія, а ми поїхали в Італію. І я помітила це якраз буквально теж нещодавно, що... Якась така співзвучність є, а Віталій взагалі має ім'я в корені слова «життя». Життя. Віта, це так, життя. Так. Щось таке містичне. Ну, сподіваємося, все там у нього добре. Якщо там щось є, ви вірите в те, що там щось є? Так, я вірю, що там щось є. Але мені здається, що приємніше все ж таки тут. Я... Знову ж таки, ця книга, там «Їсти, молитися, кохати», то там зараз цей знахар, який каже, що я піднімаюся на 7 рівнів і потрапляю в рай. Як там? Там все прекрасно, там все гарно, там красиво, там чудові люди, там чудові стосунки, там чудова природа. Але я вмію опуститися на 7 рівнів вниз. А там що? А там теж дуже гарно. Там красиві люди, там красиві стосунки, там красива природа. Як це, каже, в нашій християнській релігії це неможливо навіть почути таке. Там пекло, там рай. А він каже, ну все ж закольцовано. І це коло 7 там і там. І ось воно крутиться і крутиться. Просто якби кожен обирає своїми думками, чи туди, чи туди. Ви людина віруюча? Віруюча. Це інтимно для вас? Так. Так, це інтимно. Я вважаю, що віра і церква – це різні речі. Можна вірити, не маючи ікони вдома, не маючи церкви. Найближчих 50-100-200 кілометрах.
Тобто це зовсім різні речі. Те, що я бачу часто в церкві, це театр, містерії, ті, які ми вчили з історії театру, як воно починалося, так воно, власне, і починалося, з чого воно витікало. Тому для мене це такі речі дуже внутрішні. Внутрішні, так. Ви вірите в Україну зараз? Вірю. Якби я не вірила, я би не жила в цій країні. У мене були можливості виїхати і в той бік, і в той бік. Єдине, що я знала, що якщо Майдан не виграє, то мені просто жити тут не дадуть. То я змушена буду виїхати. Можливо, я не така велика персона, на яку би тут хтось би витрачав свої кулі або ще, але не дали би дуже багато всього. Мені під час Майдану мене попереджали, щоб я замислилася, щоб я закрила трішечки там свої інтерв'ю і свої емоції якось так вгамувала, подумала про сім'ю, про те, яку посаду займає мій чоловік і все таке. Що тримає тут? От що тримає? В принципі ж можна виїхати, правда ж? І знайти себе десь. В Угорщині так точно можна, правда? Ну, ви що, угорську мову вивчите? Працювати в угорському театрі? Ні? Ні. Для моєї професії дуже важлива мова і ментальність. Дуже важлива. Актриса з акцентом не потрібна нікому. Дивно зараз так, я в Києві знімаюся російською мовою, а в Словаччині знімаюся українською. Оце мене дивує, дратує і не дає мені спокою. Ви відмовилися від співпраці з Росією, я знаю так. Це. Але ви граєте Чехова, наприклад. У нас зараз в рамках, ну, скажімо так, декомунізації дуже багато питань взагалі до російських театрів, до російськомовних театрів і до матеріалу. Я Чехова українською мовою граю. Клас. Так, клас. У нас шикарний переклад і взагалі показником всього цього, що хороша вистава, а я вважаю, що вистава хороша, це як швейцарський годинник. Може потертися ремінець, скло, але механізм буде працювати 100 років. І от вистава так само. Ми повезли весною цього року до Харкова Чехова. Квитки були від 300 до 500 гривень українською мовою. Вистава 2003 року, у нас був повний аншлаг, і глядач приймав, ну, можливо, не завжди навіть в Києві так приймає виставу. Це для мене показник того, що мистецтво може бути різними мовами, якщо воно мистецтво. А якщо це халтура, то це вже інша річ. Чехова залишаємо, халтуру викидаємо, правильно? Так. Дякую вам дуже, так. Це була чудова пані Рима Зюбіна. Вам подобається когось називати по-батькові? Ні. То не будемо. Я завжди кажу, що акторів якось це просто це як і моя історія зі званнями. Да? Джек Ніколсон – народний артист штату Чикаго. Да? Смішно, правда? Улюблена актриса Ужгорода, наприклад. Можна так сказати? Можна. Вже давайте ширше. Я розумію, що ви хочете мене куди-кудись помістити. Ні, не будемо. Просто. Червоний там якийсь куточок, я думаю, що у кожного в душі свій. Я розумію, що я не можу бути улюбленою актрисою всіх, так? Ні, не треба. Це дуже такі індивідуальні речі, так? Хтось щось своє бачить, хтось ні. Ви точно улюблена актриса своєї мами, це ж правда ж? Мама стримана в своїх емоціях, але мамі все подобається. Так. Дякую вам дуже. Приходьте ще, приїжджайте, дякую. Привозьте кіно, привозьте якісь там вистави, бо з виставами вас давно тут не було. Ніколи. Бачите, навіть ніколи. І так. Ніколи. Ніколи. Так, треба... Якби я могла, я би брала просто декорації, знаєте, тут одну валізу, декорації, тут костюми, і я би їздила. На жаль, це не тільки від мене залежить. Так, люди, які, від яких це залежить, почули. Ми приїдемо. Дякую так. Дуже. Це була Рима Зюбіна. Дякую вам за увагу. Миру всім нам і до побачення. Дякую тобі.